розпочинаємо церемонію підписання концесійної угоди щодо передачі в концесію майна державного підприємства «Херсонський морський торговельний порт» і майна державного підприємства «Адміністрація морських портів України». З інвесторами ми проговорили найголовніші деталі. Мені це так здається. Це збільшення робочих місць і не скорочення всіх людей, які працюють. Збільшення робочих місць. У нас на черзі це підписання по спеціалізованому порту «Ольвія» з катарським інвестором, який теж виграв на концесійному конкурсі. І звісно, що ми дуже широко будемо запускати концесійні проекти по Україні, такі як морський порт Чорноморськ, переправа Чорноморська, Бердянський морський порт. Після підписання угоди президент спілкувався із журналістами. Поставити йому питання дали двом телеканалам. Після цього було сказано, що чекають вже на іншому об'єкті – габаритно-ваговому комплексі «Консул», розташованому поблизу Чорнобаївки. Перед приїздом президента тут зіткнулись дві вантажівки. За 2 хвилини вони роз'їхалися. О 15:10 на габаритно-ваговий комплекс приїхав Володимир Зеленський. Тут йому показали, як працює цей об'єкт. За словами президента, зараз в Україні дороги ремонтуються, а вантажівки їх руйнують. В деяких областях у нас стоять вже поліції і СБУ. Просто, скажімо так, не дають можливості людям в'їхати далі, вони їх починають розвантажувати. От. Мені здається, що саме такий комплексний підхід, поки не буде врегульовано законодавство через перевантажу машин, вантажі, тільки такий підхід, вони ж нам заважають нормально жити і будувати дороги, ми їм повинні заважати, як можемо, згідно законодавства, але як можемо. Як можемо заважати їм нормально пересуватися в Україну. Тут президента зустрічали люди з плакатами. А вони розказали, що тут постійно їздять перевантажені машини. Я наблюдаю, там недільно перегрузи їдуть. За всю площину. Я бачу цих людей, які кажуть, на карточку переводимо деньги, проїжджаємо по зеленому. Я виїжджаю, я там убіждаюсь. Прямі кештеги, прямі відео. Відео я не наставала, змонтувала відео. Я говорю, чому проїжджають люди, коли тобі машини перегрузи, земля під ногами дрожить. Які повністю бездействую. А завчора 9 машин за 45 минут при мені було оформлено. Зараз я допомагаю працювати вам. Тільки на мене, я допомагаю безплатно. А так візьміть чек на роботу. Готов. Після цього Володимир Зеленський вертольотом відправився до Нової Каховки на відкриття після ремонту спортивного футбольного поля «Дніпро». Наталія Тимофієва, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.